Триватиме основна сесія ЗНО з 21 травня по 13 червня. Відкривала чергу тестувань математика. Для доступу до аудиторії майбутні абітурієнти обов'язково повинні мати запрошення перепустку, сертифікат ЗНО та паспорт. Із особистих речей можна брати лише чорну ручку та прозору пляшку води. А ось будь-які носії інформації та навіть аркуші паперу необхідно залишити. При підготовці пункту ЗНО ми дотримувались всіх встановлених вимог. Це і певні вимоги до аудиторії, розстановка стільців, столів, наявність місця для зберігання речей. Також обов'язковим є плакати попереджувальні про те, що заборонено брати з собою на ЗНО. Усього на тестування зареєструвались більше 350 тисяч українців. З них лише трохи більше половини – це випускники шкіл. Інші – випускники минулих років та студенти коледжів та училищ. Уже другий рік зовнішнє незалежне оцінювання проходить для них у ролі підсумкової атестації. Основна емоція серед учасників оцінювання – це хвилювання. Та готувалися ми довго, ну і дуже складно. Відчувається хвилювання дуже. Я не знаю, що сказати, тому що дуже страшно. Не знаю, що буде. Ну, з української мови, думаю, буде краще, ніж з математики. Понад сотня учасників ЗНО не змогли взяти участь у тестуванні з математики через запізнення або відсутність документів. Найбільш впевнено себе почувають ті, хто ретельно готувалися. Допомагають майбутнім випускникам не тільки шкільні вчителі, а й репетитори, які підлаштовуються під рівень знань школяра. Школи змушені переводити із класу в клас учнів, які мають оцінки 3 бали, скажімо. Зрозуміло, що за такої умови учні, які навчаються добре, потерпають, тому що вчитель не може орієнтуватися на сильного учня. І тоді учень і його батьки змушені шукати допомоги зовні. Вони звертаються до репетиторів. Це може бути викладач вищого навчального закладу, це може бути викладач, який працює в школі. Оцінювання знань триватиме до 13 червня. А ось результати з усіх предметів вже будуть відомі до 25 червня. Отримані бали матимуть вирішальне значення для вступу на бюджетні місця до вищих навчальних закладів на конкурсній основі. Олександр Фефілатів, Данило Міхеєв, Максим Бовчалюк, Олег Нікітін, Роман Кравченко. Підсумки тижня. Перший міський.